Володимир, що вихідних прогулюється та рибалить на березі річки Південний Буг, говорить, помітив зниження рівня води. Кое-где, да, вроде как люди немножко насторожились, что вода ушла. Не знаю, я ничего вам не могу по этому поводу сказать. Все как обычно. Вода выходит, метр гуляет вверх, метр вниз. Это вот чуть-чуть, немножечко вот вышел подышать. Не столько ради рыбы, сколько ради релакса. Ну, вода всегда, она немножко больше, немножко меньше. Но каких-то запредельных, каких-то критических изменений я не вижу. З 18 листопада рівень води через пориви вітру почав знижуватись, говорить Галина Хорнженко, начальниця відділу морських гідрометеорологічних спостережень. На вихідні виходив активний циклон з центром над Чорним морем. І це сприяло дуже вітряній і тривалій вітряній погоді на всьому півдні України. В Миколаєві це зазвичай такий відгон води визиває північний, північно-східний вітер. У нас виникло стихійне морське гідрометеорологічне явище, і початок його зафіксовано о 23:40 18 листопада. Це відмітка рівня води знизилася нижче стихійної відмітки критичної 425 сантиметрів. Це відмітка, при якої обмежується судноплавство на ранок. Вітер 19 листопада, вітер посилився до північно-східного 15-20 метрів за секунду. І на 8 годину, з 8 до 12 дня, зафіксований найменший рівень – це 378 сантиметрів в Миколаєві. Вода відійшла на 20-50 метрів від звичного рівня, говорить Дмитро Єфименко, начальник водокористування та моніторингу вод регіонального офісу водних ресурсів. Вода, за даними гідропостів, на 20-50 метрів відійшла від привичного свого рівня. Ситуація, яка наразі спостерігається, вона не пов'язана зі спуском води з Олександрівського водосховища, тому інші фактори впливають на це. Це суто згонно-нагонні, так ми називаємо явища, які спостерігаються час від часу, але не в такому масштабі, як зараз. Основні збитки задаються морської інфраструктурі, морської торгівельної. Наразі вона майже не працює, тому про збитки сказати ми не можемо. 19 листопада вітер змінився на північно-західний, і вода, яку вигнало в море, почала повертатися, говорить Галина. На сьогоднішній ранок рівень води підвищився майже на метр і досяг 475 сантиметрів. Це трошки нижче середньобагаторічного, але це досить таки вже високий і не опасний рівень. Зниження рівня води у річці вплинуло на біорізноманіття, говорить Інна Тимченко, екологиня. Це ж достатньо природній процес, шторм. Це був нагін води і потім така компенсація відтік води. Так? Як сам шторм, так і відтік води, він там носить свої, звісно, впливи на різні види, наприклад, або на забруднення водойми, коли просто сміття, яке є, змивається в водні об'єкти. Зниження рівня води могло вплинути і на зрошувальну систему полів. Утім, сезон вже закінчено, тому жодних збитків це не завдало, говорить Інна Тимченко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.